Доброго дня, з вами TechFarming. Сьогодні хотів би розказати про станок. Ми придбали ще один станок. У нас вже був станок, який обрізає і зачищає провода. Тобто в ньому є подача, подається провід. І тут ми можемо вибирати довжину, яку потрібно по проводу, зачистку і довжину, яку потрібно знімати ізоляцію з кабеля. Ну і все це в автоматичному режимі працює. Ось як приклад, зараз ми вам покажемо, як це працює. Ярослав, запускай. Тут можна будь-яку кількість, ми тут вибрали два штуки там по. Ось так зачищає, не фокусується камера. Тобто з двох сторін зачистка відбувається і так далі. А це в нас новий станок. В автоматичному режимі відбувається обжимка. Тобто станок для обжимки. Це під ногу, але ми тут під руку поки що. Ярославу так зручніше, кожному як кому зручніше. Тобто у нас бобіна ставиться. В бобіні в нас тут контакт сам. Відбувається подача і обжимка. І ось, як приклад, зараз ми обіжвемо вам декілька штук. Якщо вам цікаво щось. Ми його ще не дуже так налаштували, тільки освоюємо. Це такий станок, який покращить якість продукції. Для прикладу, ось беремо, тут уже з резинкою, і в автоматі ось нажимає Ярослав, ось обжало, зразу все в автоматі обжимається. Тобто, ну і на готові провода, і ось, наприклад, знову вставив, і пішов, поїхав. Тобто, це по якості, по швидкості, відразу. Зовсім різний, інший рівень. Так що, якось так. Такий станок китайський. Скажімо так, не дешеве задоволення він. Тобто, доставка зараз з Китаю дуже дорога. А він коштує сам по собі наче й недорого, і не дешево. Він коштує $1700, здається, якщо я не помиляюсь, але ще до нього потрібно обжимні під різні конектори. Тобто у нас не тільки під ці конектори, а й під дойчовські роз'єми і тому подібні. І ці самі штампи, вони досить дорогі і загальна ціна там нормальна. От такий станочок, ось таку продукцію ми робимо. Ось такі провода робимо, щоб по якості ви розуміли, що ми робимо. Ось цей провід. Це повністю нами зроблена продукція. Ось така. Ось тут все зроблено. Це коннектор. Нічого тут мега складного нема, але тим не менш займаємося. Це в принципі все, а то мене колеги просили зняти відео про цей станок. От такий станок, нічого такого. Ніяких технологій таких сверхсекретних немає, все дуже просто. Все, дякую, звертайтесь.